Доброго дня, народ! Сьогодні хочу поговорити про стартові пістолети Лобанова СПЛ. У мене їх вже декілька, вони різні. Є багато запитань, які мене цікавлять. Отже, перший свій СПЛ, точніше СПЛ-01, я придбав на барахольці півроку тому. Віддав я за нього тоді 350 гривень. Він в гарному стані, все працює, але з ним було одне але. У нього в комплекті була тільки одна обойма. Обойма з літерою Б, бокового бою. Це мене трошки засмутило, і я вирішив купити ще одну обойму центрального бою. В неті я знайшов декілька пропозицій від 50 до 500 гривень, залежно від стану. Але мій внутрішній голос підказував мені: не бери, не треба. Ось як виглядає СПЛ-01. Таке враження, що це не вараніння. Але непоганий стан. Ось така обоймочка. Через декілька тижнів я на барахольці у того ж самого дядьки побачив ось оце. Це СПЛ звичайний. Стан у нього набагато гірший, ніж у першого СПЛ-01. Є і ржа. Була тріснута накладка ось у цьому місці. Але її склеїв попередній власник. І він був у справному стані. Чого був, я поясню пізніше. А головне, він був з обоймою центрального боя, з літерою С. А нещодавно я знову потрапив на барахолку. Через неділі 2-3 базарчик був такий слабенький, мрячив дощик. І випадково я помітив серед кучі бруду ось це. ...1945 рік. Жартую, їх ще тоді не було. Зверніть увагу, яке вараніння. Тут все ціле, накладочки, все працює. І також обойма центрального бою. Внутрішній голос мене не підвів. Гріх було не придбати його, хоча він і коштував трішки дорожче. Але всі ці три моделі, вони різні. Всі три пістолети були в робочому стані. Але з одним із них
ось з оцим. Сталося лихо. В під'їзді його взяв до рук мій товариш і благополучно впустив з другого на перший поверх. Які наслідки падіння? Зараз я його розберу. Ніколи не давайте до рук зброю свою. Хоча це не є зброя, але забігаючи наперед, скажу, що тут, по-перше, зігнувся кожух. Якщо буде видно. Ну, це таке діло, його можна вирівняти. По-друге, розлетілася ось кусок, відпав шматок, та ось відпало то теж. А саме головне, відламався ось цей пиптик, носик, бачите, да? Отут повинно бути таке продовження. І ми його знайшли. Ось він. Він входить в зацеп з цієї ось деталі, він, бачите, да? Ось він. Отже, такі неприємності. Зараз я його зберу, щоб не витрачати ваш час, я поставлю на паузу. Що можна зробити? Можна зробити наступне. Купити окремо оцей рычаг і накладки. Вони є в інтернеті. Вирівняти кожух і буде все окей. Можна залишити його на запчастини. Але цікавий він тим, що відрізняється від цього варіанту. Хоча і це СПЛ. Можна продати його. Взагалі, я ще не визначився, що з ним робити. Час покаже. Взагалі є багато різних версій СПЛ. Це більше стосується кожухів. Маркування різне. Ось як ви бачите, тут насічки є. Тут вони прямі. Є варіанти, коли вони під нахилом, ці насічки. Є варіанти, в яких їх зовсім немає. Якщо не помиляюсь, на перших партіях ставили рік випуску, навіть ціну ось на цьому місці. А також клейма теж відрізняються, якщо буде видно. Оцей ось ромб, бачите, вони трішки відрізняються. Це СПЛ 01, а це СПЛ. Дуже цікаво, які зміни відбувалися і в які роки. На жаль, дуже мало інформації щодо цього. Якщо знаєте, пишіть у коментах, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. На цьому все. Я Павло Португалець. Всім мирного неба.